рідну духовність. Україна в багатьох смислах є колискою цивілізації. Це факт, це не претензія якась, не бажання. Є країни, та ж сама Росія і не тільки, які б хотіли бачити, що вони є кимось, вони є чимось, вони хочуть себе поставити на п'єдестал історичної якоїсь значимості, але можливо, це вірно, можливо, так і має бути, точніше, якби краще б цього не було, але це має закономірність. Справа в тім, що як у людей, в яких є комплекс неповноцінності, і вони чим насправді якась невпевненіша в собі людина, тим інколи буває ця людина сильніше пробує проявити якусь свою дружність чи навпаки агресивність. Це просто ознаки спроби компенсувати певну власну невпевненість чи інші власні нюанси. Вірогідніше за все, так і на рівні народів. Народ України, який по факту є першонародом, трипільська культура походить від мізинської культури. В трипільській культурі сформувалися основні прототипи, які розповсюджуючись на південь, як тертерівінчанська культура, там і писемність сформувалася, там і землеробство, там і виробництво посуди, потім там, де трипільська культура контактувала зі степом, там розвилося використання коней, виготовлення спочатку примітивних, потім більш досконалених засобів пересування, дерев'яні колеса. Це археологічно все дуже добре перевіряється. В Одеському археологічному музеї зберігається, в принципі, недогниле колесо, якому там тисячі років. І, в принципі, жоден серйозний вчений з цим не сперечається, що індоєвропейські народи розвилися по факту саме на території України. Просто деякі більш переміщують конкретний якийсь центр на захід, поєднуючи його, наприклад, з територіями ближче до Польщі, деякі ближче до Дунаю, до Румунії, чи навколо Карпат, чи навпаки ближче до Дону, Волги. Хоча це вже якісь такі хитання, але навіть якщо зібрати от усі хитання дослідників, які пробують виробити якусь гіпотезу відносно того, де ж все ж таки була прабатьківщина індоєвропейських народів. І при всьому, при тому, що вони трохи от хитаються в різні сторони, я їх можу зрозуміти, вони ссилаються на різні джерела, вони використовують різні гіпотези, в рамках яких деякі факти навпаки враховуються в першу чергу, а деякі факти взагалі не враховуються. Тому от кожен з них по-своєму так чи інакше бачить, де от була ця прабатьківщина. Проте часто зараз в якихось наукових дослідженнях можуть взяти різні якісь такі хитання і подивитися, що ж буде середньою якоюсь точкою зору між цими хитаннями, які то хитаються на захід, то хитаються трохи на південний захід, то хитаються трохи на схід, чи, наприклад, на Кубань. То по факту центром всіх цих хитань, тою територією, з якою однозначно ніхто не сперечається, буде якраз територія України. Це відкриваємо Вікіпедію, це йдемо на
сайти західних інститутів, університетів, коледжів, на сайти окремих якихось істориків, археологів, дослідників, тих, хто займається проблематикою індоєвропейських народів, тих, хто займається проблематикою індоарійських народів, виникнення індоєвропейських мов, розповсюдження індоєвропейських мов, чи, наприклад, тих, хто займається походженням індійських вед, походженням санскриту, походженням зороастризму, походженням Авести, навіть вивченням старшої Едди та германо-скандинавської міфології, бо германо-скандинавська міфологія дуже багато часу приділяє саме території України. Основні фактично такі злами історії пращурів германо-скандинавських народів, згідно Едди, відбулися при переході їхніх предків через Дон. Так вони перетнули якби межу Азії, бо саме річка Дон, тобто Танайс, як вона в давнину називалась, вважалася ось цією межею Азії та Європи. Все, що на схід від Дону, це Азія, все, що на захід від Дону, це Європа. Власне, вислів від Сяну до Дону якраз і вказує, що Україна має володіти територіями фактично от всієї цієї частини Східної Європи. Це природньо, це так археологічно, історично відзначається. Кімерійське городище, воно не де-небудь в Москві, і воно не на Балтиці, воно не в Римі. Воно знайдено на території фактично сучасного міста Миколаїв. Це велике кімерійське городище. В ньому видно, що це місто в багатьох своїх аспектах наслідує планам і звичаєм трипільських міст. Проте видно, що це не просто копіювання, не просто перенесення в наступні покоління старих якихось звичаїв, а це розвиток, це використання древніх напрацювань і слідування древнім канонам, але в контексті часу, в контексті потреб цього часу. І Миколаївське городище, воно набагато досконаліше за Аркаїм, воно в якійсь мірі навіть є прототипом для Аркаїму. І, в принципі, якщо так подивитись, то подібних городищ на території України не так-то й вже й мало. Єдине, що їх приписують трохи іншим часам, але, власне, спілкуючись з археологами, я вважаю, що на Львівщині є три таких міста. Я спілкувався з львівськими археологами ще в 2009-2010 році. У мене був один знайомий львівський археолог, який професійний археолог, він там викладає, він, йому на той час було 65 років, тобто це далеко не молода людина. Це людина, що близько 30 років свого життя, усвідомленого, дорослого, зрілого життя, присвятила вивченню археології, вивченню історії і саме вивченню археології свого регіону. Він, правда, по-своєму трактує ці міста, він пробував їх винести в якусь окрему львівську культуру, тому що йому, на відміну від мене, на відміну від дослідників, які не настільки концентруються на окремих археологічних пам'ятках, ну, це наш і плюс, і мінус. Ми, з одної сторони, не концентруємося на конкретних, а з іншої сторони, не настільки добре їх знаємо. Він про ці міста мені міг розказувати годинами. Він буквально знає, як там реконструювали дерево,
Сучасні всі вже хіміки, дослідники потрібні там реконструювали, як обробляли дерево, чим пропитували дерево, щоб воно не так гнило, щоб його не так всяка зараза їла. Там реконструйовані форми будинків. Це, в принципі, стандартні трипільсько-українські будинки. Вони плюс-мінус у нас з часів Трипілля і до часів початку ХХ століття однакові. Береться дерев'яна основа, далі глиною, далі це все змішується з травою, далі так чи інакше це все обробляється, є можливість використати камінь добре, нема то і нема. Перекриття таке саме, як і завжди, і все. От вона, трипільсько-українська хатка, яка на протязі тисячоліть, в принципі, така сама. А можна сказати, примітив. Ніфіга. Діло в тому, що сучасні всякі ековіруючі, назву їх так, тобто люди, які хочуть, щоб у них будиночок був екологічний, чистенький, такий-сякий, вони зараз задумуються про саманні будинки. Вони, по суті, справи якось вяло, кволо, напівдебільно, але все одно пробують відтворити якусь спрощену копію якраз оцих трипільсько-українських, традиційних для нашої території, для нашого народу і одночасно екологічно чистих будинків. Наші пращури не фанатіли від екології, просто вони не шкодили природі. Сучасна екологія – це антиверсія такої якоїсь байдужості, коли люди не одні люди не розуміють, що шкодити природі безсмислено, навіть шкідливо для самих себе, а інші потім вже якби на основі цього і в контексті цього фанатіють від екології. Наші пращури не фанатіли від екології, тому що вони усвідомлено ставились до природи, тому вони не могли впасти в дебілізм і в гріх принесення природі якоїсь шкоди, і тому, в принципі, серед них і не міг бути якийсь такий рух за екологію, за екологічні технології і так далі. Просто трипільці робили будинки з такого матеріалу, який, в принципі, його багато. Це не щось таке унікальне, і це не щось таке, для виготовлення чого потрібні там заводи, потрібні там зусилля, щоб це не везти через півконтиненту. Ні. Є міцні стовпи дерева, між ними, щоб було тепло, щоб з одної сторони то і відносно було надійно, а з іншої сторони, якщо хата горить, щоб можна було власноруч проламати стіну і вийти з такої хати, то стіни так робилися фактично в багатьох випадках. Якщо там нема загрози, це ж не фортеця, якщо нема загрози, що там якісь вороги нападуть, чи щось таке, якщо це звичайне таке село, і всі свої, і не сильно думають, що там буде якесь таке стихійне лихо, що воно прямо позриває все. А нормальна місцевість, там, де місцевість сира, там, де можуть бути повені, то робили фактично хатки на ніжках. Якщо подивитись, що є у нас в Одеському археологічному музеї, то фактично у нас є макети будівлі, які стоять на сваях. Фактично сваї забиваються в ґрунт, і вже вони збиваються, з'єднуються, будується там з дерева така підлога, і далі вже на цій підлозі вона також змащується глиною. Все це робиться, щоб воно не продувало, щоб воно там нічого не пролізало зайвого, і вже на цьому робиться далі
будинок. А там, де була можливість, де відносно сухо, де відносно нормально, то прямо на ґрунті будували стандартну українську хатку і так і жили. І, в принципі, оцю приємственність можна простежити на рівні хат, на рівні всього. І от, якщо брати про львівські міста, то біля Львову фактично три такі міста, які аналогічні оцьому кімерійському місту, що в Миколаєві, фактично. Є вірогідність, що на захід від Запоріжжя було точно таке ж саме місто. Як свідчать історичні дані, подібне місто було на території майбутнього Панцікапею. Ну, це майбутнє для часів Трипілля, для нас це вже далеке минуле, для нас це зараз території Керчі. Ну і ще в ряді місцевостей були кімерійські міста. І от від Трипілля переходить до Кімерії. Якщо порівнювати артефакти Кімерії з артефактами, наприклад, кельтів, наприклад, фракійців, даків, це західної сторони, і скіфів, сарматців і персів зі східної сторони, то кімерійці будуть якраз такою проміжною ланкою між саме народами Кентум і народами Сотем. Народи Кентум і Сотем – це Сатем, точніше, це умовне сучасне розділення індоєвропейських народів, що одні казали у відповідному варіанті Кентум, інші вже цю вимову Кентум промовляли як Сатем. Ну, відповідно, і Кентум, і Сатем – це західна і східна варіації первинного слова. Тобто сучасні, якби, дослідники все ж таки досліджують цю тему і вважають, що приблизно все ж таки єдність народів однозначно була. Дослідники розуміють, що ця єдність була. І чому ж не задатися питанням, а де ця єдність жила? І я знаю, де ця єдність жила. І, як я вам сказав, не тільки я знаю, більшість дослідників, які малюють карти, де ж саме була прабатьківщина індоєвропейців, так чи інакше вони зачіпають територію України. Так чи інакше Україна у них виходить, якщо і не саме оця територія, то половина цієї території, бо одні трохи здвигаються на захід чи південний захід, інші трохи здвигаються на південь. Але, як свідчить археологія, Кімерія була основна, столична, скажімо так, Кімерія була саме на території України. Трохи уточню і трохи поясню свою думку. Якісь етноніми, топоніми, гідроніми, згадки, анклави і так далі, що пов'язані з Кімерією, вони зафіксовані на території Євразії від самої Західної Європи мало не до Чукотки. Ну і відповідно від Північного Уралу до Індії і Єгипту. Власне, одна з самоназв Єгипту – Такем чи Кхемет, в якійсь мірі це синонім чи варіація тої ж самої назви Кімерія. Бо і Кімерія, і Такем, корінь це Кем, відсилка до іми, кіме. Тому що і єгиптяни шанували Іму, як вони його звали, Осіріс, і сама династія кімерійців шанувала свого пращура Іму, і, власне, часто так його і звали. Скандинави запам'ятали його ім'я як Імір. В писаннях Ірану та Індії він також зафіксований як Їма, Іма, Яма. В різних сказаннях північно
євразійських народів, він і мір, ну і так далі. Це вже окрема історія. Про що ж це все свідчить? Та про те, що загальна сфера впливу якогось культурного розповсюдження кімерійців, вона була величезна. Фактично, це вся Євразія, Північна Африка, якщо не ширше. На території Китаю вплив був, там не скажу, що сильний, і не скажу, що його не було. Він був, але він був своєрідний, і можете згадати про так званих дзінлінів, які, в принципі, за даними самих китайців, і заснували Китай. Фактично, як китайці кажуть, Юйді, перший імператор Китаю, в якійсь мірі це також своєрідне бачення того ж самого Іїми, тільки в їх трактовці він звучить як Юй, і відповідно Юй із племені Дзі, тобто дзінлінів. Дзінліни чи дліни, можливо, це тому, що кімерійці були длиншими, довшими, вищими за китайців. Може, ще щось таке, я точно не знаю, проте це ще треба досліджувати, це ще треба всячески якось перехресно і археологічно, і по всяким згадкам перевіряти. Оскільки китайці, як і росіяни, відзначились тим, що вони любили знищувати історичні джерела попередніх епох, а переписувати їх, переписувати в контексті своєї трактовки, свого бачення, своєї пропаганди, а все, що було попереднє, всі попередні джерела знищувати. У нас шумери, попри всі мої претензії до їхнього язичництва, до їхнього гедонізму, попри все це, шумери і акадці, фактично асирійці, їм треба поставити великий плюс, тому що вони могли і переписувати джерела, і перетрактовувати їх відповідно до епохи, відповідно до пропаганди того чи іншого царя, але вони і зберігали часто першоджерела. Там ще питання в тому, що в їх місцевості писали на глиняних табличках, які не горять, і це також великий плюс. Але навіть, в принципі, там, де вони переписували, вони могли спокійно собі зберегти в бібліотеці старі глиняні таблички, на яких там попередня версія, просто їх трохи переписати, перетрактувати і жити собі далі. І в них не було це якихось комплексів, якихось там глюків, що там треба знищити. Китайці знищували, тому у нас немає можливості все перевірити, що було з Китаєм. І не чіпаємо його. Проте, що стосується території більшої частини Євразії, то більшість древніх народів Євразії – це чи народи, які так чи інакше походять від кімерійців, чи безпосередньо якісь відгалуження кімерійської династії, чи народи, які запам'ятали кімерійців як своїх добродіїв-цивілізаторів. Чи, наприклад, як кельти, які були в певній конкуренції з кімерійцями, вони зафіксували кімерійців як своїх трохи так навіть ворогів, як фоморів. Так чи інакше, вплив кімерійців, він неодмінний. Але то все впливи, то все розповсюдження. Центр, з якого кімерійці це все робили, це було Північне Причорномор'я. Далі основне ядро кімерійської династії хальдрунгів бельцесічанських перебралися спочатку відгалуження їх роду Гаєтаєвичі залишились на території Керченського проливу, так званого Боспору кімерійського. Інші перебралися на територію Іранського Нагір'я, де вони
з часом сформували імперію Ахемінідів. А що стосується, знову ж таки, Північного Причорномор'я, тут не настав якийсь темний період, не зникло людство. Значна частина населення, більшість звичайного населення, більшість духовенства і значна частина навіть князівської касти інших родів, аревичів, києвичів, скитів, саураматів і інших, вони тут збереглись. І більше того, скитська династія мала свої володіння і на сході Євразії. Скитська династія, фактично, її відгалуження сформувало останню варіацію кельтського тиранату. І скитська династія зробила Північне Причорномор'я своєю, фактично, внутрішньою частиною, своєю столицею. Північне Причорномор'я, а говорячи ясніше, територія України знову стала столичною територією для континентальної Європейської імперії, для Скитської імперії. Скитська імперія на заході вже межувала з кельтами та фракійцями. Якщо кімерійці підкоряли собі кельтів і фракійців, і володіли територіями Європи задовго до кельтів. Ну, скити це вже не підкорили, але були на правах старшого брата для кельтів, для фракійців, для даків. На сході скити так само були певний час могутнішим братом для саураматів і могутнішим, проте молодшим братом для ахемінідів, які, по суті, являлись відрогом кімерійської династії, по суті, ну, прямими нащадками тої самої кімерійської династії, ахемініди вважали себе більш значимими, більш кімерійцями, більш древніми, більш могутніми і більш правильними, ніж скити. Тому у ахемінідів зі скитами, з одної сторони, на рівні культури, на рівні побуту, на рівні вірувань, в принципі, була єдність, а на рівні політичних якихось амбіцій весь час ахемініди і скити конкурували. До часів падіння імперії ахемінідів, до того, як Македонський знищив цю імперію, і потім скити помстилися Македонському за те, що він знищив їх заклятих ворогів, фактично. Тому що це вороги, але це братця. А якимось зайдем їх чіпати не можна. Це окрема вже філософія. І от Скиція була могутньою. Скиція вже не володіла, наприклад, такими великими територіями, як Кімерія, але все одно значними територіями. На сході території, на які відбувався той чи інший вплив скитів, також доходили до Монголії, до Китаю, включно з Алтаєм. Всякі поховання скитів знаходяться на Алтаї. І скити зробили сильний культурний вплив на формування степових народів Євразії. Фактично, скити зробили туранців. Скити дали зразки для діяння тюркам, і перші тюрки в етнічному плані вони не були скитами, але в культурному плані вони переймали звичаї скитів, і завдяки тому, що вони опанували ці звичаї, тюрки змогли підкорити собі євразійські степи. Проте самі скити внаслідок різних причин. Знову ж таки, Скиція, якщо брати Геродотову Скицію, то Геродотова Скиція не десь на Уралі, не десь в Московії, не на Алтаї. Геродотова Скиція, вона між Цірасом та Танаїсом, між Дністром та Доном, фактично з центром
Це річка Борисфен, сучасний Дніпро. Це Україна. Скитія – це Україна. Внутрішня, центральна, столична. Скитія – це Україна. З територіями на північ, на північний схід від Скитії. У Скитії не було єдності. Якщо на північний захід єдність з неврами та Мілніславською династією меланхленів в певній мірі була, то на північний схід ніякої єдності не було. На північний схід від Скитії жили андрофаги, з якими скити весь час воювали. Там не про єдність мова, а про те, як не дати андрофагам себе з'їсти, і про те, як, можливо, цих андрофагів трохи настукати їм по зубам, щоб вони вже нікого не хотіли їсти. І скити цим займалися, і проте вони з'єднувалися з греками, проте у них були власні особиці, і з часом скитська держава також занепала, і на зміну скитській династії прийшла нова формація. Це була Савроматська династія. Савроматська династія підкорила своїй владі значну частину територій колишньої Скитії, хоча і не настільки значні, хоча і Крим вже був не сарматський, вже Алтай був не сарматський, вже такого проникнення в Центральну Європу не було. Тільки вже після сарматів, коли піде формація Раскаланів, то тільки вже ця формація також проникла в Європу, так що навіть Артуріх, король Артур, має в собі наполовину римські, наполовину сарматські гени і наполовину римські, наполовину сарматські звичаї. Меч в камені, який шукає Артур, це не просто меч, це не щось таке дивне і незрозуміло, що це святилище Бога істини. Якщо взяти те, як Геродот описує Скитію, то основні святилища скитів виглядали у вигляді велетенського меча, встромленого в землю чи в камінь. Інколи це були просто такі великі макети мечів. Інколи святі князі могли встромляти свої мечі в камінь чи в дерево з таким, що хто буде такий сильний, такий праведний, як я, хай візьме цей меч, хай він буде йому на щастя, він зможе його вийняти, він отримає там мою силу, мої благословення і всі діла. І звичайні скити могли лише шанувати ці мечі, пов'язувати їх гірляндами квітів, підносити їм якісь молитви, жертви, пов'язувати вінками і так далі. А якісь герої, які потребували додаткової сили божеської, додаткової сили предків, додаткового благословіння, могли вийняти такий меч і піти робити подвиги. Власне, якщо взяти історію Атили, який свого часу потрясав і Рим, і розкидував готів по всій Європі, то в його історії також сказується, що він знайшов меч Арея, і цим мечем, власне, і воював проти римлян. І ця історія потім стала основою для історії про Екскалібур, про меч короля Артура. Тобто образність і багато інших нюансів Артура – це безпосередньо сарматського, раскаланського походження, фактично також з України. І далі раскалани переформатовувалися. Потім подвиги раскаланів приписали нікому невідомим, ні звідки взявшимся гунам. Потім історію ще по-всякому спотворювали, але це вже окремі питання. Розкалани
правили Євразією, розкалани мали свої відгалуження, і далі розкалани переформатувалися в росамонів. Розкалани чи росамони – це, в принципі, синоніми. Роск чи рокс-алани – це сяючі, світлі, ясні алани, якщо брати фактично за звучанням цього слова. Алан – це більш така полегшена версія слова ар'ян. Ар'ян чи арій, арійська людина, ну просто арій – це саме ім'я пращура аревичів. Аревичі – це звучить як суто по-батькові, арійці чи арії чи, – це вже сучасна версія того, як могла звучати назва народу. Арійці – це, до речі, сильно германізовано, ну, така пізня версія. А, власне, те, як себе називали, власне, аревичі в часи від Кімерії до, фактично, до початків Київської Русі, це було ар'яни. І якщо на території майбутньої Київської Русі воно і звучало як ар'яни, і, в принципі, і в Ірані воно звучало як ар'яни. Києвичі – кияни, аревичі – ар'яни. Але в деяких частинах цього народу ар'ян видозмінювалось як алан. Так виник етнонім алани. Але от саме царственна вища, сяюча частина цих ар'янів звалася ракс-ар'яни, раск-ар'яни. Тобто самі чистіші, самі божественніші з ар'янів, з аревичів. І от династія розкаланів, роксаланів, аракс-ар'янів знаходилась фактично, знову ж таки, зі своїм центром на території України. Вплив раскар'янів, як показує приклад Артуріха, була і на території Британії. Распарган взаємодіяв з Римською імперією на територію Дакії і ближче до Альп. Інші раксар'яни взаємодіяли з Іраном, і звідти Іран знав і про раскар'янів, і про Русь задовго до того, як, згідно нормандської теорії, якісь варяги прийшли щось там десь засновувати. Далі роскар'яни трохи перейменувалися і стали зватися як расамани. Расамани, що в германській вимові відомо як росомони. Можете по Вікіпедіям це все почитати. Кімерійці, скіфи, сармати, роксалани, росомони. І далі, власне, раннє середньовіччя – це росомони, які зафіксовані в історії гетського історика Йордана. Ну, а далі вже Київська Русь. Київська Русь, як така назва, була і до Рюрика. Існує багато джерел, де назва Русь за територіями України значиться в часи задовго до Рюрика. І от мені стало цікаво, і я подосліджував цю тему. Справа в тім, що Рюрик, звісно, був князем. Звісно, був князем центральної такої аревичської династії з походженням і від промисла, і з генетикою і скитських, і боспорських, і інших древніх князів.
Проте нема жодного свідчення, щоб Рюрик звав себе русом. Такого якогось факту нема. Тобто Рюрик взагалі ніяк не асоціював себе зі словом «Русь». Рюрик не міг принести слово «Русь» з собою, бо він не називав себе Русью, Русичем, Русином чи ще щось таке. А князем Русі вже, по суті справи, став Ігор Рюрикович. Можливо, ще трохи Олег вже цю тему почав переймати. А Рюрик просто воз'єднував території, і для Рюрика це було відродження великої Розкалані, великої Скиції. Ну, хоча, як відомо, йому не вдалося зібрати велику Розкаланію, і його нащадки обмежились терміном «Русь», тому що «Русь» на той час – це термін, який набрав свою популярність, по-перше, внаслідок того, що навколо річки Рось знаходились ісконні землі народу «Русь», який походив від князя Руса Богоміровича. Цей Рус фактично син того Богоміра, який основний предок кімерійців. І внаслідок певного співзвуччя назви Русь з росомонами і розкаланами термін Русь набрав популярність. Так, поняття русин схрестилося з поняттям расин. І також вплив русинських князів, які були фактично всією елітою Київщини, поверх якої став Рюрик зі своїми, ну навіть не сам Рюрик, а вже Ігор зі своїми найближчими людьми. І тому так це все зрослось з назвою Русь. Проте і в ці всі часи була назва Україна, і Україні навіть зафіксовані на території Германії, можна це також знайти в Вікіпедії, і південнослов'янська країна, така держава була, що так і звалася. І в Сербії певна територія звалася Крайна, тому що от все ж таки переселенці з України, так само як і лужицькі, наприклад, серби, це серби на території Германії. Наприклад, наші сіверяни, що от наш Чернігів, а такі ж самі сіверяни, які були їх родичами, фактично переселилися і на територію Болгарії. І, власне, ці самі балагари, які сформувалися на території Кубані, від хазар цікаючи, вони пішли на територію Волги, створивши Волзьку Болгарію, і на територію Дунаю, створивши Дунайську Болгарію. Тобто народи розселялись, і ці самі поляни, такі самі поляни, що Київщина, такі самі поляни в центрі Польщі. Драговіти від Галуження Дреговичів зафіксовані на території Греції. Тобто з території України та Польщі, коли відбувалося слов'янське розселення, слов'яни розселились по Європі і рознесли свої ісконні назви. Зокрема, і назва України Україні віднеслась аж до території Германії. Знову ж таки, не я це писав, це є статті в російській Вікіпедії, в українській, в англомовній Вікіпедії, на інших сайтах, на сайтах, які присвячені Германії. Там певна область колись називалася Україна, і жили там україні. Це от слов'яни, розселяючись з України, нашої України, перенесли і туди свою саму назву. І от Україна, як прабатьківщина народів, по суті, нікому ніколи не пробувала нав'язати
якийсь комплекс меншовартості. Україна ніколи не пробувала якимось своїм братцям чи навіть, умовно кажучи, дітям нав'язати те, що вони мають якось до України ставитися. Особливо, тому що, в принципі, а що, це ж наші брати, це ж, якби, нормальні, ми ж нормальні, вони нормальні, чому ми маємо їм щось нав'язувати? У нас такий звичай. У інших, у народів, які, ну, по-перше, і історично не такі древні, але є і не древні народи, але народи, які багато чого досягли. Американці зовсім не древній народ, але народ, який зараз фактично формується, який фактично, якби його як народу і нема, але певна така культурно-політична спільність, як Сполучені Штати, є, і от ця спільність зараз є еталоном для дуже древніх народів. Фактично для всіх народів землі. І американці не мають меншовартості по відношенню до якихось інших народів. Американці не страждають цією неповноцінністю. Росіяни, які і не такі древні, і вся древність Росії полягає в Україні, і назва Росії взята з України, і Росія то могла б не прив'язуватися до цих коренів, не прив'язуватися до минулого, а творити щось достойне в майбутньому. Ну, тобто творити щось достойне в теперішньому і закладати в майбутнє. Але ні, Росія не може і творити, і хоче привласнити чуже. Оце неправильно. А історію треба знати, треба вивчати. На моєму каналі велика кількість матеріалів, але на російській мові, щоб всі розуміли. Також випущу ряд матеріалів саме на українській мові, щоб в майбутні часи мене не приписали до росіян, знання рахманської традиції не приписали до Росії і... В принципі, щоб, можливо, ці українці, які не мають можливості постійно чути рідну мову, щоб, в принципі, також частіше чули рідну мову. Рідна мова цілюща і священна. Слава Всевишньому! Слава Україні! І героям, захисникам України! Древнім князям і святим захисникам сучасності! І так, ну, в принципі, я висказую свою точку зрения. Кто не нравится, кому не нравится, точнее, выключает видео, идет себе куда-нибудь, мне все равно, куда он пойдет. А кто готов слушать и пытаться понять, что я говорю, естественно, слушает. Кто может высказать свою какую-то осознанную точку зрения, пусть эта точка зрения даже будет в противовес моей, или как-то развивать, как-то дополнять, местами, может быть, корректировать мою, я с радостью это прочитаю, с радостью, возможно, по мотивам данных высказываний даже выпущу какое-то свое осмысление. На всякий случай хочу сказать, что я не являюсь каким-то там нацистом, националистом, который вот ненавидит людей просто потому, что они родились в какой-то там стране, или просто потому, что у них там какая-то генетика. Я не собираюсь бегать за кем-либо, мерить его череп и высматривать, кто из них правильный, кто неправильный. Те, кто давно слушают, смотрят, осмысляют, читают мой канал и все, что я писал и делал в интернете, должны вспоминать и мои примеры про Моргана Фримена, которого я приводил в пример того, что, ну вот, разумный человек, разумный, никто не может, ни один человек, которому я это показывал, рассказывал, не может сказать, что Морган Фримен или многие другие те люди, чернокожие, которые есть, что они как-то хуже европейцев. К тому же многие наши европейцы,
точнее даже не особо наши, а скорее российские именно граждане, они спиваются, они превращаются в реальных обезьян, в то время как, в общем-то, Морган Фримен на весь мир достаточно многократно сиял своей разумностью и так далее. И ведь не только Морган Фримен один такой. Сейчас, когда образование, когда многие возможности стали доступны массам чернокожего и другого населения Земли, они тоже вливаются в общую цивилизацию, они тоже учатся, они тоже что-то осмысляют, что-то строят, что-то осознают, преподают, делают свой вклад в науку и так далее. То есть я против какого-либо ущемления по расовым, тем более по этническим каким-то нюансам. Естественно, также я признаю, что у разных рас, а тем более у разных народов, ввиду их культуры, ввиду их быта, ввиду их естественной среды обитания, всегда были... Ну и пока они будут в своей естественной среде, в своей естественной культуре, у них будут разные отличия, которые делают их в чем-то худшими, в чем-то лучшими. Допустим, возьмем эскимосов и возьмем австралийских аборигенов. Кто из них хуже, кто из них лучше? А посадите эскимоса куда-нибудь в Австралию, он помрет там за пару дней. Потому что он не будет знать, что есть, вообще как быть, что делать. В Австралии есть пауки больше кошки. В Австралии там что хочешь есть. И местные знают, что обходить, что не обходить, что можно есть, что самого тебя съест. Также, если взять голопузых, голозадых, в общем-то, даже австралийских аборигенов и посадить куда-нибудь на крайний север, они тоже помрут достаточно быстро и достаточно уныло, потому что, в общем-то, они не знают, как согреваться в таких условиях, у них нет естественного для эскимосов жирового запаса, они ничего не знают, они выросли в другой среде, в другой местности. Доступ к цивилизованности, доступ к возможностям цивилизации дает человеку, в общем-то, человеку европейской цивилизации одинаковый доступ как в северные, так и в экваториальные и в другие регионы Земли. Человек знает, что нужно, поднимаясь в горы, он берет с собой дополнительный, допустим, кислородный баллон. Он знает, что нужно при опускании на дно морское, что нужно на крайнем севере, что нужно, какие прививки, какое что при поездке по разным экваториальным штукам. И благодаря своей цивилизованности, благодаря накопленному опыту поколений, благодаря научным и техническим возможностям, представитель современной европейской цивилизации, независимо от своего генофонда, независимо от обычаев своих предков, может одновременно, точнее, одинаково комфортно быть практически в любой точке нашей планеты. Естественно, соблюдая все необходимые для этого нормы и требования. И тут только ограничения в разуме людей, тут только ограничения, в общем-то, в желаниях, в потребностях отдельно взятых людей. Поэтому я против, в общем-то, нацистских всяких штук, которые, в частности, сейчас активно развиваются в Российской Федерации. Но нужно сказать, в общем-то, правду об этой самой Российской Федерации, и много я уже говорил. Я говорил, что, в общем-то, на времена Геродота никакой Российской Федерации не было. Не было Тартарии, не было Монголии. Вернее, ну, Монголия была, но там... были предки монголов, а никаких монголо-татар, как великих татар, каких-то моголов, которых придумывают Хиневичи, Фоменки, Носовские и прочего бреда, никакого не было.
На территории Российской Федерации на времена Геродота царствовали андрофаги. В общем-то, согласно данным рахманской традиции, не только андрофаги, там были и очаги цивилизации, были предки бермийцев, это очень древняя цивилизация. Но она спокон веков страдала от андрофагов. Бермийцы не раз обращались в Искрастан, в Киеве, другие славянские столицы. Помнится, из Суринжа как-то послали 15 тысяч воинов, которые поехали на своих конях. Это были конные воины, некоторые с женами даже, некоторые с провизией всевозможной, с боеприпасами. Все они поехали на территорию близ Бермии для того, чтобы охранить бермийцев от постоянных нападений людоедов и народов, которые в ведических текстах изображены просто как пайшеты, как какие-то жаходы, ну, то есть, говоря современным языком, как бесы и черти. Но в лексиконе Геродота и греческих историков это андрофаги. Андрос – человек, фагос – питание. Андрофаги – это человекоеды, людоеды, каннибалы, говоря современным научным языком. Позднее, на времена начала Руси, существовал мерзкий союз, который доставлял славянам много неудобств, который нападал на Новгород. И Рюрик, когда пришел на Русь вместе со своими верными помощниками, в частности с князем Ростиславом, он пошел против этого мерзкого союза. Мерзкий союз был разбит. Ростислав потом даже остался править в одном из мерзких городов. Этот город позднее стал известный как Ростиславль, а сокращенно как Ростов. И так получилась та склейка, что территории, исконно населенные мерзцами, Мерей, Мещерой, Муромой, всеми вот такими вот финно-угорскими народами, которые фактически чуть ли не до начала нынешней эры были еще в каменном веке. Они очень неохотно перенимали какие-то технические составляющие. Они даже когда делали подражание скифским стрелам, они делали их из кости. То есть, в общем-то, Российская Федерация сейчас является технически отсталой. Можно, некоторые могут сказать, что Украина тоже не впереди планеты всей. С данным высказыванием я поспорю, поскольку, ну вот даже западные союзники сейчас предоставляют Украине вооружение. И инструктора, у них глаза разбегаются, они видят, что украинские воины достаточно быстро осваивают использование той техники, на которой на Западе учатся там чуть ли не месяцами, годами. А наши, ну, понимают, это едет, это стреляет, запоминают кнопки, дальше пользуются, и дальше только углубляют свое знание и понимание, и часто показывают более эффективное использование техники, более какое-то нестандартное мышление, больше находчивости в использовании этой техники, чем сами их инструктора. Непонятно еще, кто кого учит в данной ситуации. Это есть. И многие исследователи, многие изобретатели, которые дали свой умственный потенциал для развития советской науки, для развития западной науки, для развития польской науки, европейской, тот же Коперник, всем известный. Многие такие люди украинского или околоукраинского происхождения. И Украина, да, как бы несколько более отстала от западноевропейских стран, Америки, Японии, но не в меру своей отсталости, а в меру как раз того, что Украина долгое время находилась под гнетом Российской Федерации.
В рамках Советского Союза Украина не могла полноценно развиваться. Украина должна была отдавать свои лучшие умы, чтобы они питали советскую науку, российскую, считай, науку. В рамках Украины времен Кравчука, Кучмы, даже Ющенко и тем более Януковича Украина не могла полноценно раскрыться, потому что, с одной стороны, она находилась под частичной пятой, такой невидимой, но все равно существующей со стороны Российской Федерации, а также Российская Федерация стимулировала коррупцию, стимулировала многие другие деградационные тенденции, чтобы Украина была слабее, чтобы Украина была вторичной по отношению к России, как к некому доминирующему постсоветскому центру. Тем более, когда казаки гибли в составе российских войск, завоевывая совершенно ненужные им территории Дальнего Востока, также Украина не могла полноценно раскрыться. И это сделало Украину вынужденно отсталой. Однако лучшие умы все равно что-то создавали, просто они это отдавали или российской науке, или западной, переселяясь куда-то на запад. Есть множество примеров исследователей и изобретателей, которые вложили свой неоценимый вклад, в общем-то, в развитие человеческой цивилизации, и они родом или с Украины, или имеют полуукраинское происхождение. Это не теория, это не предположение, это факт. И, в общем-то, россияне, когда говорят, что многие исследователи именно имеют российское происхождение, россияне в этот момент присваивают себе и Украину, и Беларусь, и имеют в виду Россию в общем таком глобальном смысле, как они ее себе видят, в составе которой находится и Украина, и Беларусь. Если же говорить по факту, то вот те люди, которых они упоминают, часто имеют преимущественно украинское происхождение и отчасти белорусское. Это факты, позднее, может быть, я сделаю какую-то подборку отдельно взятых фамилий, отдельно взятых биографий и это докажу. На самом деле эта тема будет очень нудная, поскольку это будет просто перечень фамилий и как бы что. А с другой стороны, желающие могут сами найти аналогичные подборки, которые до меня уже поделала куча исследователей. Что касается россиян, россияне своей душой стремятся обратно в каменный век. Для примера можно взять так называемого Владимира Мегре и его проект «Анастасия», «Анастасиевцы» и все, что с этим связано. Если почитать книги из серии «Звенящие кедры России», то там высказывается философия, в рамках которой технологии – это зло, технический путь развития цивилизации – это зло. Давайте жить в берлоге с медведем и сосать у этого медведя вместе с ним лапу или что кому, так сказать, повкуснее, кажется, по крайней мере. Это реальные факты, кто не верит, послушайте видео анастасиевцев, послушайте видео многих родноверов российских, Ивана Царевича, вот есть мой диалог с Иваном Царевичем, он там говорит, черные коробочки – это зло, имея в виду телефоны. Но как бы почему? С другой стороны, я согласен, что современные технологии несовершенны, я согласен, что многие современные технологии вредны, но это не повод от них отказываться. То, что они несовершенны, это только повод их усовершенствовать. То, что они бывают вредны, это, во-первых, повод сделать их не вредными, а наоборот полезными. Это тоже можно сделать. А во-вторых, а какая альтернатива? Уйти в пещеру, где человек в лучшем случае доживал бы до 30 лет, а в худшем гиб бы еще во время рождения вместе с матерью.
как бывает до сих пор в примитивных обществах. Ведь сказочная Анастасия, которая живет в берлоге с медведем, существует только в больном воображении Мегре. В реальности этот медведь давно бы сожрал ту самую Анастасию. В реальности это невозможно. В реальности можно хорошо посмотреть на многие мелкие народы Севера Российской Федерации, в каком они состоянии. Можно на монголов некоторых посмотреть, на папуасов и так далее. Посмотреть вот в каком состоянии люди, которые выбрали единство, скажем так, с природой. Хотя, что есть единство с природой, ведь даже, допустим, создавая процессор, человек, ну, тоже в единстве с природой. Компьютерный процессор, он состоит из кремния, он состоит из металла, он не состоит из чего-то, чего нет в природе. По компьютеру, не знаю, не злая магия какая-то циркулирует, а электрические импульсы. Электрические импульсы, которые есть и в человеческом теле. Электрические импульсы, которые наши предки обожествляли, почитая бога Перуна. И если вы ненавидите компьютеры, вы что, ненавидите Перуна, дорогие российские родноверы? Так что для вас родина, пещера? Кстати, вообще-то бог Перун и почитание Перуна к вам пришло именно с Киевской Руси. У вас там тумба-юмбы какие-то были, которых вы почитали на своем языке. И это не в обиду вашим тумба-юмбам сказано. Для меня это были бы тумба-юмбы, если бы я знал бы хотя бы их имена. А для вас это были бы боги. Но вы не сохранили их имена, вы переняли наши культы, наших богов. И теперь еще что-то нам пытаетесь навязать. Киевская Русь никогда не болела тифкнофобией. В Киевской Руси, ранее в Скифии, не было никаких элементов технофобии. Наши предки что могли создать, создавали, что видели, что создал кто-то другой, адаптировали. Не глупо заимствовали, а усовершенствовали. Делали это намного более лучше, чем в первоисточнике, и развивали дальше. Наука в Киевской Руси не уступала науке Византии. А еще ранее скифский мудрец Анхарсис, считай, украинский мудрец, когда прибыл в Грецию, его сразу же признали одним из лучших ученых, который когда-либо был на территории Греции. Понимаете, он был чужой для греков. Но его признали лучшим, одним из лучших ученых, который когда-либо был на греческой земле. При том, что он был ни разу не греком, у него даже греческое какое-то по матери, по бабушке особого происхождения не прослеживается. Но, тем не менее, его признали. Вот вам дикие скифы, скифы-азиаты, которых придумывает российская пропаганда уже на протяжении столетий. Никакими азиатами скифы не были. Раскопки могил, реконструкция черепов показывает скифов как европеоидов, как тех же казаков, как тех же, в общем-то, жителей Киевской Руси, шляхтычей. Шляхта Речи Посполитой открыто признавала себя потомками скифов и сармат, и это в истории официально известно как эпоха польского сарматизма. В России не было эпохи российского какого-то сарматизма, потому что Россия, возникнув из недоразумений, она всегда пыталась копировать кого-то. Поначалу, на протяжении многих столетий, они неудачно косплеили скифов. Позднее, когда уже князья Киевской Руси пришли туда, они начали заимствовать от Руси все, что могли. Потом заимствовали от Золотой Орды, и на времена Ивана Грозного они тоже метались. Они попытались пришить себя к Римской империи. Иван Грозный искал своих предков и в Боспории среди Рюриковичей. Более поздний Петр I, он уже
попытался вообще отформатировать Россию как какую-нибудь Францию, Голландию или Британию. Он взял их одежды, он взял все, что мог от них, и навязал это в России. И это, конечно же, неправильно, это, конечно же, жутко, поскольку он рубил как бы российские корни. Этим Россия, в общем-то, и славится. Этим это одна из, наверное, национальных черт, особенностей, обычаев в России – рубить свое, а вместе с тем рубить все, что можно у своих соседей. Конечно же, название России, оно неправильно. Назовитесь андрофагией, назовитесь людоедией какой-нибудь, мне все равно как. Назовитесь просто Федерацией Северноазиатских народов. Отстаньте от, пусть и извращенного, но названия Руси. Русь – это Киевская Русь. Поскольку потомки князя Руса изначально жили вокруг речки Рось, которая находится на Черкащине, чуть южнее Киева. Киев построил князь Кий, позднее Киев управлялся киевичами, потомками Кия. Потом, вследствие некоторых исторических особенностей, части и династии потомков князя Руса и потомков киевичей разошлись по Европе и не только, но оставшиеся силы совместились и правили центрально-украинскими регионами. Это начало нынешней эры. Они объединились в противостояние готам. И в исторических источниках они известны как Росомоны, потомки Роскалан. Позднее они противостояли хазарам. Позднее уже Рюрик пришел на Русь. И, почитая древнюю культуру Руси, он не стал, и его потомки не стали переименовывать Русь в какую-нибудь Рюриковию, Рюрикляндию или что-нибудь такое. Да, они правили этой страной, да, они дали этой стране, по сути дела, новое дыхание. Да, они стали нервной системой этой страны и высшим разумом этой страны. Да, позднее их ветвление, как Гедиминовичи, снова же собрали расколотую усобицей страну и правили ей. Но они оставляли древнее название Русь, поскольку для нас оно уже на тот момент было очень-очень архаичным. Еще важный нюанс, что до популяризации термина Русь был популярный термин «расыны», то есть сыны Ра. Это культурный философский термин, который не имеет отношения к Русу, династии Руса, но который использовался нашими предками и который позднее в просторечии смешивался с Русью и облегчил распространение слова Русь на территории, простиравшейся намного дальше, чем речка Рось. Но базово, в общем-то, родина русичей – это речка Рось. И, в принципе, в России это знают. В России знают, что они самозванцы, что Русь – это Украина. Другой Руси, в принципе, никогда в истории не было. Российская Федерация – это парадокс, потому что Украина, как прямая наследница Руси, не участвует в этой федерации. Беларусь – это Северная Русь, это северный осколок Руси. И, в общем-то, да, Беларусь, ровно как и Украина, имеет права на это название. Беларусь также входила в состав Киевской Руси и играла в этом государстве важную роль. Но Беларусь в Киевской Руси все-таки была северной окраиной. И Российская Федерация – правители Российской Федерации хорошо знали об этом. Поэтому, когда и Украина, и Беларусь были захвачены красными войсками, в рамках реформ Сталина Беларусь искусственно расширили на юг, а Украину искусственно обрезали. Так, в общем-то,
Сталін пытался как бы отрезать у Украины исключительные права на термин «Русь», на все, что связано с Русью. И больше сделать это, что Русь – это, конечно же, в общем-то, Киевская Русь, но и Беларусь тоже Русь, и Россия, конечно же, тоже Русь. Это бред. Если возьмем карту УНР, земли Украины простираются намного дальше на север. Это исконные границы. Я, конечно, не призываю сейчас пересматривать существующие границы в данном направлении с Республикой Беларусь. В общем-то, если люди, которые проживают там, осознают себя как белорусы, бог с ними. Вот от Российской Федерации неплохо было бы отнять Стародубщину, Слобожанщину, Кубань, Донщину, которые, в принципе-то, являются исконно украинскими регионами, и которые также во времена Советского Союза были несправедливо, абсолютно незаконно отчуждены. И то, что позднее советская власть отдала Украине Крым, как бы, как сказать, представьте, вас на улице встречает гопник. Гопник забирает у вас все, что у вас было. И позднее гопник отдает вам 15 гривен, чтобы просто у вас были деньги проехать на маршрутке домой. И при этом гопник выставляет себя добродетелем, что он типа вам оплатил дорогу домой. Ну, наверное, да, лучше, что он все-таки отдал вам эти 15 гривен, чем если бы он и их забрал. Но, в общем-то, в любом случае его действия незаконны. Он не имел никакого права забирать у вас все остальное, что при вас было. Так же самое и Советский Союз. Во времена Сталина, во времена Ленина Советский Союз отнял у Украины Стародубщину, Слобожанщину, Донщину и Кубань, которые до тех пор частично входили, частично должны были войти в состав УНР, что было задекларировано, что признавалось западными странами, поскольку это территории, которые на тот момент были заселены, в общем-то, народом Украины. Конечно же, и с российскими, и с другими какими-то примесями, но преимущественно народом Украины. Тем, что большевики устроили на территории Украины голодомор, они часть этих земель обезлюднили. Позднее, во времена Советского Союза, было выгоднее причислять себя к русским, чем, соответственно, к украинцам. И так люди себя и причисляли. И так это все и навязывалось. Ну и во времена Российской Федерации, естественно, так же. Еще хуже, еще жестче, еще безумнее. Поэтому, конечно же, Киевская Русь, историческая, исконная Киевская Русь, это в первую очередь Украина. И никак не Российская Федерация. Говорю это не со зла к россиянам. Там в действительности проживает огромное количество выходцев с Украины. Поскольку серый клин территории, в общем-то, Урала и отчасти Казахстана, малиновый клин территории Кубани и зеленый клин территории Дальнего Востока – это исконные территории распространения, расселения именно с Украины на восток. Всем известно, что во времена российских царей и далее во времена Советского Союза многих украинцев ссылали в Сибирь, ссылали на освоение целины, а если не прямо так уж ссылали, то всячески стимулировали переселяться на восток. Позднее, ввиду того, что в тех регионах доминировала и насаждалась российскость, им навязывалось то, чтобы они отождествляли себя с россиянами, и то, чтобы они себя причисляли к россиянам. Делалось это также через подмену понятия «русский». Русич – это исконное название наших предков, нас, народа Украины. Но поскольку россияне себе это название как бы в искаженном состоянии, как русский, заимствовали –
то получается, что они у людей спрашивали: «Вы русичи?» Но в искаженном чуть-чуть виде: «Вы русские?» А украинцы как бы в смысле того, что они русичи, говорили: «Да, мы типа русские». Поскольку простолюдины не понимали этой разницы, там русич, русский, то есть русин или подданные Руси, они, в отличие от древних каких-то или шляхетских элит Речи Посполитой, они во всем этом не разбирались. Практически так звучит: главное, что не татарин, главное, что не монгол, не китаец, и уже подходит. И вот тут, на исконной земле, в среде своих, наши сохранялись. Когда их переселяли туда, когда им приходилось с россиянами максимально сильно синхронизироваться, с проторассиянами, скажем так, они вливались туда. Но еще до 20-го столетия, еще в начале 20-го столетия, малиновый клин, серый клин и зеленый клин обладали преобладающим населением, которое отождествляло себя именно с украинским народом, а не с российским. Так что на территории России проживает огромное количество неосознанных, считай, зазомбированных тех же самых украинцев. И сейчас в составе российских войск они возвращаются на свою родину, но они возвращаются убивать, они становятся не то что братоубийцами, они становятся сродни матеубийцами, отцеубийцами, что еще более подло, что еще более низко, жалко и вообще, в общем-то, недопустимо. Конечно же, Русь – это Украина. Конечно же, Российская Федерация, не только, к сожалению, украинского и других соседних народов, но и на горе самого населения Российской Федерации. Это людоедская страна, которая сейчас, особенно со звериным оскалом, наследует самые низменные, самые гадостные черты, можно сказать, всех народов, которые когда-либо ее населяли. Это страна-людоед, это страна-каннибал в континентальных и даже в глобальных масштабах.